чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Ви незмінна ведуча однієї і тієї ж самої програми вже 18 років. Ніколи не було такого, що аб щось цікаве б в житті спробувати інше, кардинально. Кать, ну, по-перше, це стабільність. Опра Уінфрі вела свій проект 18 років. Вона моя улюблена телеведуча. Ви знаєте, якщо хірург добре робить трансплантацію серця, йому точно не потрібно ставати стоматологом. Я дуже люблю свою роботу, оце крісло, оцю свою студію. Мені здається, я роблю її професійно, тому міняти поки що нічого не збираюся. Нещодавно у вас був ювілей, 50 років. Це важко уявити. В свій день народження ви влаштували концерт фортепіано з оркестром. За фортепіано були ви. Я хотіла своїм гостям зробити свято. Вони, звичайно, принишкли, коли зайшов оркестр, коли зайшов диригент. Ну, коли я вийшла і сказала, що я буду солісткою, вони там всі впали. Заради цього варто було порепетирувати з камерним оркестром. Катя, це неперевершені відчуття, коли тебе підхоплюють скрипки, контрабас, коли тебе підхоплюють і ти соліриш. Ваші гості були запрошені просто на день народження. Вони прийшли до вас на день народження, а там концерт фортепіано з оркестром. Ви довго репетирували? Це громко сказано, концерт. Там було тільки дві речі Штрауса. Я почала готуватися до цього вже давно, але з оркестром я репетирувала один раз, Кать, ви не повірите. І саме на свій день народження. Я знала, що в мене в 7:15 репетиція в консерваторії. І мені всі кажуть, Олено, та випийте хоч трошки шампанського. Я розуміла, що якщо я трошки вип'ю, пальці будуть не мої. І я приїхала на свій день народження в консерваторію, ми з ними раз зарепетирували. І коли вони вже приїхали в ресторан, я побачила цю Ямаху, яку привезли на прокат, вона зовсім була, це, звичайно, не рояль. І не моє піаніно. Я вам чесно скажу, я так розстроїлася, так злякалась. Думаю, боже, я заварила таку кашу, у мене зараз нічого не вийде. Але один оркестрант сказав, Олен, ну це ж не конкурс Чайковського. Я сіла, отримала задоволення, потім кричали мені на біс. Я їм сказала, так, товариші, на біс, купляємо квитки, їдемо на гастролі. З'явилося якесь бажання виступати? Ну якась інша планка, нова для себе. Ні, звичайно, ні, це тільки для себе. Я дуже люблю музику, я граю, я люблю Рахманінова, я люблю дуже Шопена. І це для мене. Кать, ми купили собаку, і я мусила репетирувати, але ніхто про це не знав. І коли чоловік їхав на роботу, забирав дітей, вона маленька ще, і я починала грати, вона починала гавкати. Я їй сказала, Нора, мама має репетирувати, у мами скоро день народження, ти маєш сидіти і слухати. Кать, вона під кінець заповзала на диван і підвивала. Ну, коли я партачила, то вона... Я старалася не мазати, не фальшивити.